Цей рекреаційний пункт неподалік села Тарасівка побудували зовсім нещодавно. Зручне місце, яке і раніше місцеві та приїжджі використовували для відпочинку, зараз облагородили. Встановили альтанку, мангал та навіть побудували біотуалет. Зараз, може, напевно, не так привабливо взимку, але проїжджаючи багато зупиняються тут з родиною відпочивати, стають в альтанці посидіти. Встановили лісівники поруч і інформаційний стенд, аби відпочивальники більше дізнались про цю місцину. Побудували біля дороги і невелику криничку. Джерело тут тече із звора, в якому дуже чиста вода і дуже смачна вода. Любий охочий може зупинитися, щоб зручно було напитися води. Ми поставили, обгородили камінням, також дерев'яним дахом, щоб ніяке сміття не попадало у саму криничку. Вода тут дуже смачна і, напевно, якась вона і цілюща. Взимку людей не так багато, але щойно зійде сніг, відпочивальників буде хоч відбавляй. Зупиняються тут і туристи, і місцеві грибарі. Над створенням таких рекреаційних пунктів нині активно працюють в Тячівському лісгоспі. На території всіх чотирьох лісництв є створені вже такі невеликі рекреаційні пункти. Ще треба попрацювати над огорожею територій, так як щоб десь є у кого маленькі діти, щоб не виходили на вулицю, щоб були під наглядом. Над тим нам ще треба трошки попрацювати. Ну і у плані у нас на 18-й рік також є створення 10 рекреаційних пунктів додатково. Тячівщина для туристів стає все більш приваблива. Є тут і унікальні печери, та навіть своя власна долина нарцисів. Тож працювати над створенням відпочинкових зон лісівники будуть продовжувати і надалі.